Радий вас вітати. Я пастор Вадим Савін, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини і Слово Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Всі ми неодноразово чули цю історію, але я впевнений, що вона ніколи не залишить нас байдужими. Ми продовжуємо говорити про Якова, але сьогодні вже про те, як він боровся за своє благословіння. На цей раз навіть самим Богом. Звернемося до книги «Буття». «І сказав йому, відтепер ім'я твоє буде не Яків, а Ізраїль, тому що ти боровся з Богом і людей перемагати будеш». Повертаючись від Лавана до своєї землі, Яків знав, що зустріч з братом Ісавом, якого він багаторазово обдурював, неминуче. І від цієї зустрічі він нічого доброго не очікував. Намагаючись знову уникнути відповідальності за скоєні ним гріхи, він зустрівся з Богом один на один. Яків почав боротися та навіть перемагати в цій битві. При настанні світанку Бог сказав, «Відпусти мене, бо зійшла зоря». Яків відповів, «Не відпущу тебе, доки не благословиш мене». Так Яків отримав ще одне благословення від самого Господа. Він сказав, «Відтепер ім'я твоє буде не Яків, а Ізраїль, тому що ти боровся з Богом і людей перемагати будеш». Наше велике бажання мати благословіння Боже в своєму житті і готовність боротися за це інколи є вагомою підставою для Бога дати це благословіння в наше життя. Нехай жага до благословіння в нашому житті буде перемагати будь-які обставини.